Воно неспокійно в Росії. Росія за традицією намагається, Кремль за традицією намагається все списати на Україну. Про терористичний акт вони говорять. Питань дуже багато до тих подій, які відбуваються, тому що півдня вони мовчали. А після обіду почали розганяти всю цю історію з атакою на Україну. Що це для Путіна? Це більше програш чи більше можливість акумулювати російське суспільство до боротьби за родину? Ну, це ляпас, це однозначно ляпас, тому що він свідчить про те, що системи протиповітряної оборони не працюють, оті всі служби ФСО, ФСБ, які мають захищати не лише лідера, вождя, царя, але й в цілому верхівку владну, виходить, що вони не спрацювали. Тому мені здається, все ж таки, ну, недоречні, не дуже схоже на правду ті оцінки, що нібито це вони самі, щоб, ну, навряд чи дуже високі репутаційні тут виходять втрати. Тому мені здається, що все-таки це не самі. Ну, ми чуємо позицію українського військово-політичного керівництва. Безумовно, ми будемо дотримувати саме цієї версії. Президент Зеленський зазначив зараз на брифінгу про те, що Україна до цього жодного відношення не має. Але ж ми не знаємо, як може там поводити себе якийсь партизанський рух. Ну, і, власне, самі росіяни. Ми не знаємо, що могло там відбутися. Будемо стежити. Ну, і загалом закликаємо наших глядачів. От ще раз я просто хочу зазначити, що всі ті новини, які ви бачите, які зараз ширяться соціальними мережами, телеграм-каналами, ну, це таке відверте іпсо. Безумовно, треба бути дуже уважними до тривог найближчими днями і цієї ночі. Але оце нагнітання обов'язково слідкуйте, за якими джерелами інформації ви стежите, тому що, ну, росіяни можуть зараз дуже активно розганяти всю цю історію, вкидати іпсо. Чи не помиляюсь я, пане Леоніде, в цьому відношенні? Ну, знаєте, в цьому сенсі, ну, власне ж, нічого не змінилося, так? Тобто ми під впливом ІПСО були, вибачте, ще й до цієї великої війни. Так, вся ця гібридна війна, це і була в значному ступені забезпечена за рахунок пропаганди, так само готувалася і за анексія Криму завдяки такій великій дуже російській пропаганді і там якимсь чи конкретним ФСБшним якимось таким ІПСО, як у нас всі вже знають цей термін ІПСО. Так, тому тут нічого нового. Так само нічого нового в очікуванні ракетних обстрілів. Ну, вибачте, а сьогодні вночі що було? Ну, не ракетні обстріли, ну, теж обстріли. Там зараз йде нагнітання про ядерну зброю, що нібито росіяни сьогодні вночі готуються її використати. Треба розуміти, що це не так швидко відбувається і не такий простий цей процес, направду. Це не просто натиснути одну кнопку в тому чемоданчику, про який всі говорять. 100% і такі речі вони дуже уважно спостерігаються нашими старшими партнерами, які, власне, ну, відповідають за це з своїх позицій, так, і дійсно це треба вивести з якихось сховищ цю зброю, її треба, ну, так і так далі, і так далі. Це дійсно складний технологічний процес, який не можна приховати. Тому, хоча б з цієї точки зору, ну, точно зараз нам нічого не загрожує, тому ми б знали. Ну, скажімо так, той, хто кому треба, той би знав. Тому ні. Інколи, знаєте, у нас бувало, так було після Кримського мосту, коли сказали, оце Кримський міст, а наступної ночі там щось прилетіло. Ні, це теж готувалося, тому що не можна так швидко налаштувати ось ці крилаті ракети, їх запрограмувати, видати ці наряди, ради бойові там цим стратегічним пілотам стратегічної авіації і так далі. Це готувалося. А далі це вже було чисто, ну, зараз вони полетять, після вони полетять. Ну, тобто ми знаходимося в стані війни, дуже жорстокої війни, яка так ведеться як на інформаційно-символічному полі, так і на полі бою. І тут в цьому сенсі нічого не змінюється. Ну, хіба що, ну, більш стає гарячіше.
Гарячіше, це відчутно стає гарячіше, але тут хіба тут теж для нас новини якісь, так? Ну ми знали, що так, ось не квітень, як так травень, не травень, так червень, ну скоріше все ж таки травень. Ну ми всі знаємо це. Ну вибачте, весь світ про це говорить, що буде гаряче в ці місяці. Ну, от давайте поговоримо ще про одне місце, де було гаряче. Зокрема, нафтобаза на Тамані поблизу Кримського мосту загорілася через безпілотник. Про це повідомили екстрені служби РФ. До гасіння залучали 188 надзвичайників та 5 пожежних поїздів. Чий дрон і чому впав, не уточнюють. Втім, тимчасові обмеження на рух Кримським мостом окупаційна влада півострова таки запровадила. Кримські пабліки повідомляють, що рух призупинили для проїзду важливої техніки. Це спричинило затор із легкових автівок. На пунктах пропуску у водіїв перевіряють документи. У пропускних пунктах збирається багато людей, ціла черга з уже перевірених машин. Огляд водіїв і транспорту триває, але перевірені авто поки що все одно не пропускають. Місцеві гауляйтери закликали жителів не панікувати. А це до нашої розмови, пане Леоніде, про ляпас. Кримський міст – це, ну, місце не просто символічне, я б сказала, що воно для Путіна дуже сакральне, і це політично-іміджева для нього історія. Він вже яке міг ППО туди стягнув для того, аби його прикрити, очевидно, і від Кремля забрав для того, щоб Кримський міст. А тут Тамань, це дуже близько, це ну зовсім поруч з Кримським мостом. Ми навіть бачили, як люди фотографувалися і як там красиво палало. А це серйозний буде ляпас для Путіна вдруге по мосту? Ну, найголовніше, що це буде серйозний удар по позиціях тих військ, які логістика яких напряму пов'язана з Кримом і з Кримським мостом. Ми розуміємо, ми знаємо, ми всі, знаєте, вже стали такими домашніми такими експертами військовими, і ми знаємо, що є два шляхи для логістики росіян, які воюють на Запорізькому, зокрема, напрямку. Це сухопутний через Маріуполь, Мелітополь і через Крим. Якщо обрізати один з них, ну це проблема. Це проблема для взагалі тієї групіровки, яка в Криму. Це проблема для військово-морської бази Червономорського флоту Росії. Тому це дуже серйозно, найбільш перш за все у військовому відношенні. Путін, він... Давайте вже не думати, що там думає собі Путін. Ми маємо думати про такі речі, як вони впливають на те, що відбувається на полі бою, і на те, як це відбувається на настроях росіян. А все ж таки від цього дуже залежить, наскільки легко нам буде відвоювати власні території. Якщо вони будуть, наш ворог буде такий деморалізований, нам буде легше. І такі кроки треба дивитися з точки зору, знову ж таки, наскільки можливо їм отримувати зброю, там, продовольство та топливо, і наскільки вони деморалізовані, наскільки вони ще готові. А наскільки, пане Леоніде, от наскільки в Криму росіяни, які приїхали туди жити, яким там душевно, деморалізовані, і плюс ті військові, які займають там величезну територію своїми військовими базами, таких там більше сотні? Ну, я думаю, в плані там туристичного сезону можна сказати, що він зірваний, так? А оскільки там ми розуміємо, що дуже багато залежить взагалі в економіці Криму, ну це тут нічого нового, тут мало що змінилося з часів, коли Крим контролювався Україною, це, власне, і був нашою територією повністю. Там дуже залежить від туристичного сезону. Туристичний сезон зірваний. Це викликає, знову ж таки, якесь невдоволення. Звісно, ми не можемо відразу казати, що це невдоволення, воно обертається, конвертується прямо там в якусь там любов до України. Може, і велику нелюбов до України воно конвертується, але й невдоволення владою, яка, ну, хорошо ж сиділи, душевно ж так сиділи, да? І це зіпсовано. І оскільки це невдоволення владою, це деморалізація, це якимось чином грає в бік нашої перемоги. Але коли воно буде, коли там воно все посиплеться, ну ніхто не знає, поки що ніхто не знає. Але йде в цей бік.
Ну, тим часом про ті процеси, які йдуть, я також додам інформації. У російській ФСБ показали чергову виставу з нібито затриманням української агентурної групи. За легендою спецслужб РФ, вона нібито готувала замах на гауляйтера тимчасово окупованого Криму Сергія Аксьонова. Також силовики нібито викрили схему доставки вибухових речовин із Болгарії в Росію. Варто зазначити, що відеоролик пропагандистів не викликав довіри навіть у самих росіян. Про це, принаймні, свідчать коментарі в російських телеграм-каналах. На кадрах ФСБ чоловік, який назвався Віктором Підвальним, розповідає, що його псевдонім Сократ і його нібито завербував близький друг Буданова. Росіяни також відрапортували про затримання нібито громадянина України і Болгарії, який начебто причетний до доставки засобів ураження в Росію. Ну, воно просто прізвище Буданов наганяє, по-перше, страху на всіх вже росіян. Ми бачили ті листівки, які були розклеєні по Москві, що Буданов наш президент. Але оці всі відеоролики, які просто змонтовані на коліні, до яких дуже багато питань, ну, чи це, знаєте, не підриває авторитет от таких спецслужб, які вигодовував Путін роками і вибудовував оцю силову вертикаль? Власне, наскільки сьогодні рівень довіри до них серед самих росіян він тримається. Це на страху чи це реальна довіра до таких органів? Та я не думаю, що там є якась довіра висока. Тим більше, що все, знаєте, після того, як ми побачили ось цю операцію «Київ за три дні», я думаю, довіра до, там, взагалі, про яку довіру може йтись. І тому це вже такі окремі, такі дрібні якісь операції. Звісно, їм, цим службам, їм треба доводити, що вони дуже потрібні. Хоча б з тієї точки зору, ну, по-перше, якось відмазатись від все ж таки оцієї фатальної помилки, яка була зроблена у лютому минулого року. А по-друге, для того, ну, вибачте, щоб не послали на фронт, для того, щоб не послали в окуповані ці території, бо там весь час щось там гримить і там більше можливість втратити життя. Тому вони всім доводять, що вони дуже потрібні десь, як то кажуть, на великій землі, не на фронті. І такого ми побачимо ще більше. Режим буде ще більше затягувати гайки, буде ще більш репресивний, а для цього потрібні силовики, а по силовикам треба багато платити, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ми цього побачимо дуже багато, а вони вміють робити вигляд. Це по-перше. Але і по-друге, давайте все ж таки не скидати з... Ну, все-таки поважати і наші спецслужби, і наших людей, які працюють на нашу перемогу за кордоном. Вони щось там таке роблять. І в цьому сенсі, ну так, ФСБ треба дуже, там, не знаю, уважно працювати, не знаю, нехай у них нічого не вийде з цього. Але ще раз повторюю, коли пан Буданов, пригадаю його нещодавні слова, сказав, що кожен, хто повинен у військових злочинах на території України, він матиме за це відплату, він щось же мав на увазі, правда? Безумовно, кожен військовий злочинець за ці звірства, які вони коїли на території України і продовжують коїти, має понести відповідальність. Тут ми абсолютно солідарні з нашим військово-політичним керівництвом. Хай би було так, звичайно. Дякую вам дуже, що доєдналися, пане Леоніде, до розмови. Леонід Швець, політичний оглядач в етері «Апостроф ТВ». Дякую.